Вітаю вас! Мене звати Тетяна Орлова і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. Вогонь вщент знищив кілька атракціонів у Центральному парку. Підпал чи недбалість? Каленівський блокбастер. Копи затримали п'яного водія. Чому довелося застосовувати сльозогінний газ? Домашній арсенал у будинку вінничанина. Скільки отримає чоловік за склад незаконної зброї? Непритомна та з травмами голови. На території Вороновицької громади 31-річна жінка потрапила до лікарні після побиття. Наругу над нею вчинив її 51-річний співмешканець. Бив руками і ногами, доки вона не знепритомніла. Після цього залишив жінку у кімнаті та пішов спати. До ранку жінка так і не прийшла до тями. Побачивши це, зловмисник попросив сусіда викликати швидку. На місце події прибула і поліція. Слідчі виявили сліди крові у помешканні та з'ясували, що обоє під час конфлікту були на підпитку. Наразі підозрюваний в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Затриманий за вбивство пенсіонерки підозрюється у нападі на ще двох літніх жінок. Про звіряче вбивство 88-річної жінки ми розповідали у минулій програмі. Нагадаємо, чоловік проник до оселі старенької та забив її до смерті. Як з'ясували поліцейські, у ході слідства затриманий минулого року намагався вбити ще двох пенсіонерок. Проник до помешкання двох сестер через вікно та накинувся на потерпілих із ножем. Жінки почали чинити спротив та кликати на допомогу. Це їх і врятувало. Нападник втік із місця злочину, проте встиг завдати жінкам численних ножових поранень. Коротше, перепугався п'яний і, коротше, переступив через нього. Вона лежала, що хрипяла. Думаю, що буде, то буде. Я вже такий наділав. Я п'яний був. Затриманому оголошено про підозру на вмисному вбивстві літньої жінки та замаху на вбивство ще двох людей. За вчинення таких тяжких злочинів йому загрожує довічне позбавлення волі. Тіло мертвого чоловіка знайшли у Вінниці на лавці біля дитячого майданчика. Його виявили близько 6 ранку на проспекті Космонавтів. На місце події одразу виїхали оперативники. Документів при собі покійний не мав. На вигляд йому близько 30 років. Як повідомили у поліції, ознаки насильницької смерті відсутні. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Особу чоловіка встановлюють. Пістолети, мисливські карабіни, автомат Калашникова, набої та ножі. Цілий арсенал зброї викрили поліцейські у приватному будинку 61-річного вінничанина. За оперативною інформацією, чоловік зі старої та небойової зброї власноруч виготовляв вогнепальну. Правоохоронці разом із підрозділом КОРД затримали зловмисника у його ж підпільній майстерні. З якою цілею ви зберігали дані? Для самооборони. Для самозахисту, так? Да? Для самозахисту, так. Да. Бо тому, що було мене відомо, що це незаконна зброя? Так. Да. Підозрюваний у поле зору поліції потрапив не вперше. Раніше він притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Походження та мету зберігання вилученої зброї та боєприпасів встановлює слідство. Наразі йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Під час санкціонованого обшуку у нього було вилучено 30 одиниць різних видів зброї, понад 2 тисячі боєприпасів, а також запчастини, з яких він виготовляв вогнепальну зброю. Пожежа у Вінницькому центральному парку. Горіли дві палатки із дитячими атракціонами. За лічені хвилини вигоріли аж до металу. Спалахнуло о 9-й вечора. Якраз о цій порі охоронник традиційно обходив вірну йому територію та помітив пожежу. Рятувальники підрахували, площа займання становила 70 квадратних метрів. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Подробиці знає наша Олена Гук. Шалене полум'я, сирени і оповитий чорним димом центральний міський парк. І все це проти ночі. Запалала в парку близько 9-ї вечора середи. Саме в цей час, згідно інструкції, його охоронець обходив територію і нічого підозрілого не помітив. Через 5 хвилин замітив полум'я якби з двох палаток. Набрав пожежну. Палатки з атракціонами майже миттєво перетворились на згарище. Аби приборкати вогонь, рятувальникам знадобились запаси води двох пожежних машин. До ліквідації даної пожежі від ДСНС України залучалося 9 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причина виникнення займання наразі встановлюється фахівцями. На ранок картина, як після Армагеддону. Залишки обгорілого брезенту, підсмажені вогнем дерева і атракціони. Їх розгублений власник – неговірки. Я взагалі
Що це? Такий подарунок чоловік отримав на власний день народження. Тільки руками розводить. Бізнес у нього невеличкий, будь-яких конфліктів не пригадує. Та й через дощ атракціони в середу не працювали. Атракціон у нас обслуговувався вчасно, тобто у нас тут по техніці безпеки питань до нас ніяких ніколи не було. Вогонь знищив павільйон з настільними іграми і атракціон «Лабіринт». Все вигоріло до металу. Лише каркас нагадує про те, що тут була територія розваг, а поряд – рештки настільного тенісу. Такий, до речі, вартий до 150 тисяч. Працівники парку розбирають згарище. Кажуть, більшість сучасних забавок виготовляють зі швидко займисних матеріалів. Та це ж пластик. Моментально спалахує. Вигорання майже миттє. Температура накопичилася і вигоріла. Встановити причини пожежі достеменно і у разі чого розшукати винних – тепер справа слідства. Розбій серед білого дня. У поліцію звернувся 38-річний житель Козятина із заявою про те, що на нього у дворі будинку напав невідомий. Вдарив чоловіка по голові, а коли той втратив свідомість, забрав мобільний телефон. Поліція швидко встановила особу зловмисника. Ним виявився 42-річний місцевий житель. Він неодноразово потрапляв у поле зору поліції за вчинення тяжких майнових злочинів. Нападника затримали у квартирі його подруги. У зловмисника вилучили квитанцію про здачу викраденого телефону в ломбард та одяг зі слідами крові. Наразі затриманий в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Сісти на 10 років може і 43-річна водійка ВАЗу, яка збила на смерть чоловіка. Про ДТП правоохоронцям розповів випадковий водій. Він побачив на дорозі у селі Якимів Оратівської громади закривавленого чоловіка. А дорогою зустрів пошкоджену автівку ВАЗ. Як з'ясували поліцейські, потерпілим виявився 50-річний місцевий житель. Швидка відвезла його у лікарню, однак під час надання допомоги чоловік помер. Винуватицю ж ДТП затримали аж у Київській області. За кермом автівки сидів її теперішній 71-річний співмешканець. Жінка ж на пасажирському сидінні. Обоє були на підпитку. Це підтвердила експертиза. За попередню інформацію слідства, жінка та її співмешканець приїжджали на Вінниччину на дачу. Дорогою додому нетвереза правопорушниця, яка знаходилася за кермом, зустріла свого колишнього співмешканця. Між ними виник конфлікт. Після сварки жінка сіла у автівку та збила потерпілого. Наразі затримана в ізоляторі тимчасового тримання. Погоня, кілька нарядів поліції та сльозогінний газ. Так у Калинівському районі проходила операція із затримання нетверезого водія. 44-річний чоловік, хильнувши оковитою, вирішив заїхати на автомобілі у Черепашинське озеро. Зупиняти його взялися місцеві жителі. Вони й викликали поліцію. Їдучи на виклик, копи помітили Рено, що рухалося по зустрічній смузі, порушуючи чи не усі правила. Кермував ним саме той водій, що хотів скупати свого залізного коня у Черепашинському кар'єрі. На вимоги поліцейських зупинитися водій не відреагував. Розпочалася погоня. У Калинівці поліцейським вдалося заблокувати автомобіль правопорушника. Але він зачинився зсередини та відмовився вийти. У нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння. І працівникам поліції довели застосувати сльозогінний газ, аби дістати водія з автомобіля. Водій, не зважаючи на поліцейських, поїхав, але далеко він не від'їхав і був екіпажем затриманий. На нього працівники поліції склали 8 адміністративних протоколів, в тому числі за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Автомобіль поміщений на арешт майданчик. Переламані ребра та травма голови. Поблизу міста Бар 47-річний мешканець Київщини не впорався із кермуванням автоцистерною ДАВ. Вантажівку винесло на узбіччя, де вона і перекинулася. У цистерні було газове пальне. На щастя, витоку не сталося. А от водія госпіталізували до хірургічного відділення. Автомобіль помістили на арешт-майданчик. Причини та обставини аварії з'ясовують. Відкрито кримінальне провадження. Щоб зменшити аварійність на дорогах, українець Олексій Афонін розробив мобільний додаток, який фіксує порушення правил дорожнього руху. Потрібно лише завантажити його на телефон із відеокамерою, після встановити на панелі свого авто. Застосунок відзніме момент порушення ПДР іншими водіями та надішле відео до поліції. Нині додатком вже користується 25 тисяч кермувальників. Розробники переконані, він не лише дешевший за звичайні стаціонарні камери, які встановлюють на дорогах, а й в рази ефективніший.
дивимося, який номер порушника. Ну, як я казав, сюди вбиваємо сам номер, додаємо. Тобто у нас тут декілька номерів. Потім ми вибираємо порушення, який тип порушення. І потім подаємо. Водночас в мобільному додатку можна знайти вільне місце для паркування, а в момент ДТП застосунок автоматично сповіщає поліцію та швидку, відправляючи їм координати автівки. Зовсім скоро у ньому з'явиться і нова функція – оформлення Європротоколу. Розробники певні, подібний додаток у руках водіїв чи пішоходів суттєво зменшить смертність на українських дорогах. При цьому не витрачаючи на це мільйони із держбюджету. Пересічний водій, він кожного дня, будь-хто вам скаже, що він бачить, навіть не дуже сильно напрягаючись, від 5 до 10 порушень. Якщо будь-який водій розуміє, що в машинах навколо нього, в будь-якому автомобілі може знаходитися цей застосунок, ну вже 10 разів подумаєш, чи приїжджати на червоне світло. Продовжуємо випуск обнадійливою новиною. Стан 13-річного Андрія Тарасюка, якого 24 травня на вулиці Івана Богуна збила нетвереза водійка, значно покращився. Хлопчина у свідомості і вже може говорити. Нагадаємо, з місця ДТП його у вкрай важкому стані доправили до лікарні. Медики одразу взялися рятувати життя школяра. Перша надскладна нейрохірургічна операція тривала 5 годин. Вже більше тижня Андрій в реанімації переніс 3 оперативних втручання. Лікарі сподіваються, що невдовзі зможуть перевести його із відділення інтенсивної терапії до стаціонару. Він абсолютно в сознанні. Орієнтирован, як ми називаємо, все прекрасно розуміє, хороше у нього настроєння, прекрасно вступає в контакт, доброжелательний мальчик, вірить в успіх лечення. Андрій допомагає нам його лечити, допомагає його відновлювати. Я завжди говорю, що завжди потрібна допомога і пацієнта теж, щоб увінчали з успіхом зусилля медперсоналу. Третю операцію хлопцю зробили в середу, 2 червня. Вона тривала понад 4 години. Про це мати хлопчика розповідає крізь сльози. Вийшов лікар, каже, не переживайте. Все буде добре, Андрій крепкий, Андрій видержи, Андрій сильний. І ми це всі сподіваємося, що так воно і буде, або інакше не повинно бути. 46 гортків із метадоном виявили поліцейські у вінничанина. Їх зловмисник розповсюджував шляхом закладок. 9 з гортків уже встиг розкласти на території міста. 43-річний підозрюваний раніше притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Розуміють господаря з одного погляду, а небезпеку відчувають за кілометр. Собак, які служать у Національній гвардії, привезли на Вінниччину на спеціальні кінологічні змагання. 11 вівчарок разом із господарями вправлялися у швидкості подолання смуги перешкод, пошуку та затриманню диверсантів та виявленні наркотиків. Кращими стали однорічна Джесі зі Львова, 6-річний Ідол з Хмельницького та Джесі із Калинівки. Як виборювали першість, бачила Ірина Корж. Тож її слово. Затримують диверсантів. Винюхують наркотики та навіть знаходять сховані боєприпаси. Набої. А у перерві між виконанням небезпечних завдань можуть дозволити собі хвилинку ніжності. Молодець, попрацювала сьогодні. 11 вівчарок – службові собаки Нацгвардії. Гострий нюх та швидку реакцію військові пси демонструють на спеціальних змаганнях кінологів. В змагання входили на загальний курс, спеціальний курс, в який входить слідова робота, вибірка людини, обшук місцевості. Судді оцінюють злагоджену роботу. За кожну помилку знімають 1 бал. Собака виступає під час команди поруч, як вона рухається біля кінолога, вона виступає на корпус або на корпус відстає, це є штрафні бали. Вона виступає за лінію, це є штрафні бали. Вона не виконує команду за першим разом, чи голосом, чи жестом, так само є штрафні бали. Викладається на повну, аби заслужити якомога більше очок барса. Напарниця військового Ярослава Назарова. Разом з улюбленицею представляє частину 3028. Кінолог каже, секрет виховання службового собаки простий. Перше, основне правило для всіх кінологів – це любов до свого собаки.
Без цього ніяк. Ніхто це не може змусити. Друге – це терпіння. І третій закон – це постійне вдосконалення над собою і над собакою. Щоб собака постійно була в тонусі. Це як людина. Постійно треба і трошки попрацювати, і трошки відпочити. Парса лише готується нести службу в зоні бойових дій, а її суперники вже мають у цьому досвід. Не шкодуючи власного життя, роблять усе, аби врятувати людське. У травні місяці в нас повернули собаки з зони бойових дій. Вони там працювали місяць часу по блокпостам, мобільним блокпостам, і вилучили схорони боєприпасів, РГД-гранат, тобто зброї. Службові собаки з різних військових частин України склали іспити на слухняність, витримку та спритність. Кращими з кращих визнали кінологів та їх вівчарок зі Львова, Хмельницького та Калинівської військової частини 3028. Голос? Хорошо, умнічка моя. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемося рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Віта».